символічний великодній кошик для захисників України, що нині на передових рубежах вже багато років поспіль збирають смілянські громадські організації. Все привезене волонтерами спілки ветеранів та інвалідів АТО разом з волонтерською групою Смілянської самооборони «Січ» освятили молитвою. Молитва за нашу батьківщину. Хочемо просити за нашу батьківщину, ще про потрібні благодати Божих, також для наших солдатів, захисників, для наших волонтерів, всіх людей доброї волі, хто молитвами, своєю працею, своїми грошима так старається приблизити нашу перемогу над ворогом. Доручимо теж всіх загиблих, просто щоб Бог був милосердним суддею для них. Всемогутній і милосердний Боже, через Пресвяту Діву Марію ти посилаєш народові чудесну допомогу і захист. Просимо тебе, прийми наші молитви, які заносимо сьогодні до тебе. Дозволь представити їх тобі за посередництвом Марії, цариці України. Мати, ми вже стільки разів спізнавали твою допомогу, тому з довірою просимо тебе заступатися за нашу вітчизну перед обличчям Бога Отця всіх людей і народів. Разом. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Розпочнемо зараз молитву на освячення продуктів, які наші дорогі сміляни зібрали для наших воїнів, для наших захисників, захисниць, які знаходяться на передку, які також потребують від нас духовної підтримки, тому що будемо молитися. Вони потребують і фізичної, і моральної підтримки, тому що за ті часи, які вони знаходяться там на війні, захищають нашу землю. І ми маємо можливість спокійно тут працювати, трудитися, молитися, планувати. Тому просимо Бога, щоб Господь вислухав наші молитви, дав нам сили захисту, перемоги і швидкої перемоги. Просимо Бога, щоб Господь благословив наших всіх воїнів, які дочекалися до цього часу, щоб також і дочекалися і відсвяткувати Пасху святу, і отримати ті ласки духовні через молитву. І всім нам, хай Господь подає Боже благословення, ласки Божої, що ми могли жити вже у мирній, спокійній державі, дочекатися тої достойної перемоги і славити Бога повсякчас на віки вічні. Амінь. Твоїм святим небесним благословенням, що Боже всім, хто споживає на спасіння душі, на здоров'я тілесне і на захист проти всіх недуг всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя і спасіння світові. Все для того, щоб у військових в окопах і бліндажах теж було свято, постарались багато людей у тилу. Як і годиться, збирали смаколики, пекли паски та красили яйця. Та лише цим не обмежились. Наприклад, добрі господині з села Березняки, що давно є волонтерками, назбирали продуктів та наготували хлопцям різних м'ясних страв. Також активно долучились волонтери Великої Яблунівки, Степанківська та Костянтинівська школи, волонтерський центр «Територія гідності». Як завжди, не здають позиції, збирають допомогу смілянські школи номер 7, 11, 10, 13, гімназія імені сенатора, ліцей «Лідер», школа номер 3, колегіум. Спілка атовців «Самооборона Січ», всі волонтери небайдужі, всі розуміють, що війна йде і не знаємо, коли закінчиться. І потрошку треба хлопців валувати на передовій. Одне діло, коли харчі воєнні, друге діло, коли з дому прийшло щось там рідненьке, там солодощі, паски, і воно ближче і тепліше служить, і краще воюється. Хлопці їдуть на схід, в основному по наших земляках, які знаходяться на тій стороні, і ми до них їздимо регулярно, але ж на свята, це, як кажуть, сам Бог велів. Треба їхати, треба згадувати, що вони там є, що ми за них не забуваємо, передаємо. Багато адресних передач на свята передають рідні, близькі. І слава Богу, що в нас ще є сили збирати і допомагати, бо ми знаємо, що тільки ми це все можемо зробити і тільки нам це все на наших плечах виносить. Бо хорошо, що Європа допомагає, Америка, але ж ми знаємо, що ми проливаємо кров, і хлопці наші лягають.
І слава Богу, що це все поки місць у нас є сили. Це буде... війна народна дійсно. Да, да, дійсно народна війна, і дійсно всі до кучі держимося. Я думаю, що все буде хорошо, і я думаю, що може Бог дасть цьому моду переможемо та закриємо це питання та будемо розбудовувати нашу Україну. Також для військових дуже актуальними залишаються потреби у маскувальних сітках. Їх невтомно продовжують плести вірні помічники цих волонтерських організацій. Також на постійній основі вже допомагають військовому шпиталю, тож завжди потребують постільної білизни, спіднього для поранених та засобів медичного призначення. Бачили тільки, що відправка пасочок. Зараз ще прийде ще одна автівка, будемо загружати його теж пасочки і надавати допомогу першому добровольчому мобільному госпіталю імені Пирогова, який знаходиться там на фронті, будуть відправлятися памперси, постільне більйо, медичне деяке привадя, от, яке нам добрі люди допомогли знайти. Ну так потихонечку і будемо допомагати. Це вже допомагати. Фактично такий підшефний у вас шпиталь. Так, да, ми не перший раз вже там. Кожне практично два тижні ми відправляємо автівки, загружені продуктами та тим, що вони просять допомогти. От на сьогоднішній день, наприклад, був запрос на те, щоб їм довести сирих яєць. Ну, слава Богу, наші смілянці допомогли, ми зібрали його, будемо відправляти все, що попросили. Другий бус завантажив волонтер Максим Калашник. Він якраз і попрямує в перший добровольчий мобільний шпиталь. А також на смаколики з великоднього кошика чекають у багатьох військових підрозділах. Тож хай ці пасхальні страви зігріють не лише наших військових земляків, а й будуть приємним подарунком усім захисникам.